Обійми із стовпом. На Зоряному бульварі у Дніпрі автомобіль ВАЗ на великій швидкості врізався в опору електромережі. В результаті зіткнення водія затисло в машині й звільнитися без допомоги рятувальників він не міг. Постраждалого доправили до місцевої лікарні, попередньо у нього забої грудної клітини та садна. Причини зіткнення наразі з'ясовує слідство.